На виконання протокольного доручення були проведені декілька заходів. Перший захід – це безпосередньо зустріч з керівництвом ринка «Привоз», на якому вони надали інформацію щодо того, що повністю їм реалізувати майданчик для паркування на території ринку, їм потрібно приблизно від 6 до 10 місяців. Чому вони аргументуються? Верніше, чим? Тим, що наразі на даній площадці на території ринку розміщені люди, які здійснюють торгівлю, а керівництву ринку «Привоз» потрібно час, щоб розмістити, надати їм нове місце, організувати нові робочі місця. Тому ці заходи вони планують зробити якомога швидше і просять від 6 до 10 місяців. Крім того, я хочу, там, будь ласка, другий слайд покажіть, що інспекторами з паркування департаменту систематично проводиться робота щодо порушників правил дорожнього руху, які паркують там автомобілі у неположених місцях, і за минулий тиждень працівниками, тобто інспекторами, було складено протоколи про адміністративне правопорушення на суму 13 260 гривень. Робота постійно ведеться на цій ділянці дороги.